Я хочу сказати, що це пісні народжені в АТО. Взагалі в АТО народжувалась наша нація, почала народжуватися. Я вважаю, що ми вже зміцніли і ми не дамо збити нас з того шляху, на якому ми є. І це ці пісні, які тут співали, які лунали, це не просто слова, букви, ноти. За цим стоять втрати, чоловічі сльози, перемоги і за цим в першу чергу віра. Золотий наші прапори, а ви не перемогли.